не дуже активно починають раунд боксери. Дмитренко у нас працює на відходах. Маленький Еді Чемберс тримає центр рингу. Зараз починає нервувати вже Клаус Пітер Коль. Розраховувати, що у такому поєдинку віддадуть перемогу судді, я б не став. Так, всі ми знаємо суддівство у Німеччині, враховуючи те, що тут організовано все промоутером Дмитренка, Клаусом Пітером Колем, але треба мати реальну перевагу, щоб перемогти. Мова йде про майбутнє. На кону стоїть титул, верніше статус офіційного претендента на титул чемпіона світу за WBO. Переможець виходить на Володимира Кличка. Чудова комбінація від Дмитренка. Здавалося, кинувся він на продовження, але зупинився. Апперкоти, так, так. Те, що треба. Активніше треба працювати Дмитренку. Знову йому не подобається, що там супротивник б'є нижче пояса. Але це на його думку. Рефері не зупиняє. Доволі рівний раунд. Тут треба попрацювати наприкінці, щоб мати перевагу. Але обидва чомусь просто чекають. Гонгою вони дочекалися цього. Ну, знаєте, важко, важко тут рахувати суддям. Навіть не берусь прогнозувати, кому вони віддають перемогу. Юрген Бремер знову-таки на ваших екранах був. Там ще ми побачили Луана Краснічі, останнього супротивника Дмитренка. Let's go. We need every round with this guy, man. You understand me? He's trying to steal rounds. This is Germany, man. Come on, man. You got to go out there and rip this guy. Кожен раунд, чувак. You did everything I could. Come on, ти знаєш, тут Німеччина, треба вигравати і надалі. Про це говорить тренер Еді Чемберс Роб Мюррей. Get close and throw the punches. Boy, Steve. Seconds out. Ring 5 on the 10 round. 10. Що ж, починаються чемпіонські раунди. 10-й раунд. Ми подивимось, хто тут буде краще. Важкувато дихає українець. Льостки доволі акцентований удар у Еді Чемберса. Вже помітили, скільки разів пройшов лівий апперкот. Особливо, коли намагається його так трошки приховати. Дмитренко пробуває не одразу, а після джебу чи лівого бокового. Чудово, Чемберс все це хаває. Продовжувати. Вимагають просто вже зриваючи голос Клаус Пітер Коль, щоб атакував Дмитренка. Ну, те ж саме я б хотів підказати. Нокдаун вибиває капу. Ось і так. Догрався Дмитренко.
опустив руки, забув хто проти нього. Швидкий Чемберс, так, саме швидкий. Чомусь подумав Дмитренко, що все, він знаходиться у безпеці. На безпечній дистанції. Дуже швидко опинився біля нього Чемберс і лівим боковим вибив капу. Це вже другий нокдаун для Дмитренка. Ви знаєте, розраховувати на перемогу за очками я б вже не став на місці Дмитренка. Тут йому вже треба думати про перемогу нокаута. Хоча час ще є. Набагато більш свіжим все ж таки виглядає Чемберс. Ми бачимо, як він закручує Дмитренка. О, ну сам підставляється під ці апрекоти. Ну я не можу просто. Ще один пропускає удар Олександр. Ще один розгромний раунд для нього. Опускає руки. Навіщо? Супер раунд для Супер Едді Чемберса. Красавець. Просто немає слів. I know your phone. Так, опустив руки і очі Олександр Дмитренко. І ось ми бачили, як швидко все зробив Едді Чемберс. Класний американець, насправді багато що він вміє, дуже хитрий. Ось вам реакція Клауса Пітера Коля. І тривалий час не хотів ризикувати, дуже обережно він підбирав супротивників Дмитренку. Але ж час ризикувати настав. Один з перших ризикованих поєдинків це був насправді проти Луана Красінічі. Пам'ятаємо, як він погано розпочався для Дмитренка. Він програвав за очками там однозначно, але його врятував удар по печінці. Ну, до речі, ударів по тулубу від Дмитренка у цьому поєдинку ми майже не бачимо. Всі удари правою, там кудись у ділянку селезінки, без проблем блокує Чемберс. Передостанній раунд знову-таки не дуже активно розпочинають його боксери. На руку Дмитренко, що не так активно зараз поводиться Чемберс. Чому Сашко чекає? Якщо так буде продовжуватись, і Сашко буде просто стояти біля канатів, на себе все приймати, то про яку тут взагалі перемогу можна казати? Там треба когось укутати, українця, з калькулятором, щоб йому пояснили просто, що він програє за очками. Враховуючи два нокдауни, ще один лівий боковий. Похитнуло Дмитренка, він змушений клінчувати та йти в обійм. Ну, до речі, гематома з'явилась на обличчі Сашка. Так, насправді такою великою кількістю ударів українець ще в жодному поєдинку не пропускав. І
дуже не подобається зараз його морально-вольові якості. Я не бачу жаги до перемоги. Арбайтер, там хтось просто зриває вже голос, підказуючи Дмитренко, але ніякого арбайтера немає. Дуже мало працює, замало для того, щоб виграти цей раунд. Окей? Саша, ти тривши і хорош ауф, ти сетси нах. Що зон він нас? Ти бісим керівник, ти зайшов сьогодні. Це фон Скотте Башей.